Олександрійські школярі знайшли спосіб видобувати електричний струм просто на дорозі, точніше під нею. Свій спосіб юні дослідники Олександрійської філії Малої академії наук називають екологічно чистим та недорогим. Школярі-науковці розробили та хочуть втілити в життя проект «Вібрація як джерело електричного струму». Автори проекту – учні Олександрійської гімназії-інтернату. Це альтернативне джерело енергії, за допомогою якого ми можемо отримати електричний струм. Зараз життя людини неможливо уявити без IT-технологій, побутової техніки. Для них всіх потрібно вже якесь джерело. Хоча вчені вже навчилися добувати всякі різні джерела, але не всі вони є екологічно чистими. А наша мета була створити екологічний метод для здобуття електричного струму. Юні науковці придумали створити невеликий комплекс, який складатиметься всього із двох пластин. Цей комплекс розташовуватиметься на дорогах, де спостерігається активний рух. Від руху транспорту виникатиме вібрація, яка і створюватиме електричний струм. Дві пластини з міді та цинку будуть з'єднані за допомогою діелектрика. Наприклад, якщо ми будемо розміщувати цей комплекс під дорогою або під залізницею метро, або там, де їздять потяги, то при проїзді транспорту дві пластини будуть дотикатися одна до одної, з'являтимуться різниці потенціалів, які будуть переходити в енергоблок. Тому і цей струм ми можемо використовувати в мережі. До комплексу приєднуватимуться звичайні дроти, які передаватимуть електричний струм до місця призначення. Дорожньому руху винахід науковців не заважатиме, адже комплекс розташовуватиметься під дорожнім покриттям. Звичайно, раціонально використовувати такий спосіб отримання електроенергії у великих містах, де багато транспорту і потужний дорожній рух. Вібрацію від руху транспорту, говорить Дмитро, зручно отримувати також на залізничному полотні, адже поїзд викликає велику вібрацію. Я думаю, що цей комплекс буде дуже дешевим, недорогим. Адже для цього нам потрібно лише дві пластини з міді та цинку. Наприклад, якщо ми будемо використовувати метр на метр, так, то з цього ми можемо отримати до 40 Вт за годину, наприклад. Школярі гімназії сподіваються колись побачити втілення свого винаходу в Олександрії, але до цього ще далеко, потрібно зробити чимало дослідів. Поки що ж зі своїм науковим проєктом вихованці МАН брали участь у всеукраїнському конкурсі «Intel Techno» і здобули третє призове місце. Судді високо оцінили винахід школярів та впевнили дослідників, що їхній проєкт цілком може бути втілений у життя.